На календарі 9 березня. Вітаю вас у вечірньому випуску новин. В студії працює Світлана Комлєва, і далі мова піде про наступне. Облили фарбою інцидент на мітингу за права жінок. Розслідування триває. Хто винен у смерті породілі? Крадуть каналізаційні люки, комунальне майно у полі зору крадіїв. Шевченківські дні вшанували Кобзаря. Жан Рено на Закарпатті на Сеневирі знімають українсько-французьке кіно. Інвіно Веритас у Берегові стартував ювілейний винний фест. У зоні АТО чергові втрати. Минулої доби агресор провів 3 обстріли позицій Збройних сил України. Внаслідок ворожого вогню загинув один український військовослужбовець. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку укріплення Збройних сил України неподалік Авдіївки окупанти обстріляли з мінометів. 8 березня було зафіксовано один обстріл позицій Збройних сил України в районі населеного пункту Луганське. В Ужгороді феміністок облили фарбою. 8 березня на театральній площі в обласному центрі Закарпаття під час громадської акції стався неприємний інцидент. Група невідомих облила учасниць акції «За рівність та права жінок» червоною фарбою, також розкидали листівки з написом «Націоналізм». Постраждала будівля театру, а одній з жінок фарба потрапила в очі. Декількох нападників затримала поліція. Більше про події мої колеги розкажуть. Це відбулося насправді за кілька секунд. Акція на 8 березня за права жінок, яка обіцяла бути мирною, перетворилась на суцільну провокацію. Як і торік, без ексцесів не обійшлось. Іронічно, що на акції проти насильства над жінками на них же скоюють напад. Учасниці кажуть, готові були спілкуватися з усіма, коїх позиція не влаштовувала, але не до таких інцидентів. Якщо тобі не подобається ідея організаторів акції і ти не погоджуєшся з лозунгами і з якимись мотивами, з якими вони приходять, ти можеш прийти напроти них і стати і сказати, я з вами не погоджуюся, стати зі своїм плакатом і провести контракцію. Ми готові до діалогу, ми готові до будь-яких розмов, тобто до пояснень своїх дій, до пояснень своїх мотивів і готові слухати інших. Тобто це насправді цивілізовані речі, про які можна і треба домовлятися. Але так, ми не були готові до того, що нас будуть поливати фарби. Кільком учасницям фарба потрапила просто в очі. За допомогою їхали і до лікарні. Нам капало, тому що це спеціально визначили, 6 разів капали, спеціально є, але спеціально процедуру. Та чи не найбільше постраждала організаторка Віталіна Коваль. Дівчині добряче хлюпнули фарбою в обличчя. Медики діагностували легкі опіки. Повністю всі руки зіпсовані. Ну, тут ще трошки штани, але це вже не так багато. Шапка, як ви можете бачити, очі, так, ось. І тут є фарба навіть в очах. От ви можете тут побачити. На місце події одразу викликали швидку, Віталіні надали першу медичну допомогу. Та каже, біль в очах не зник і по сьогодні. Мені вилили так, з правого боку в обличчя достатньо багато краски і фарби, і мені залило повністю все обличчя і потрапило в очі. Сьогодні з 10-ї години ранку я займаюся лікарями і почуваюся дуже погано, тому що в мене ще до того всього болять очі, і мені потрібно десь шукати гроші для того, щоб собі купити всі ці ліки. А у пані Анастасії про інцидент нагадує волосся. За у нас є ці всі фотки, він допоможе вам скинути. За зіпсовані речі та стрес жінки вимагатимуть матеріальної компенсації. Будемо вимагати компенсацію моральної шкоди, тому що ми фактично півтора сутки потратили на те, щоб займатися своїм здоров'ям, і зіпсовано повністю наш одяг, взуття і сумочки. Тому що було 8 березня, всі були вдягнені святково, святкове вбрання зіпсовано. Про те, що відбувалося під час акції «За права жінок», тут ще нагадують залишки фарби. Вона і на землі, і якщо приглядітися на стіні театру. Як нам сказали в поліції, ймовірними підозрюваними є 4 дівчат, одна з яких неповнолітня. Їх затримали одразу ж на місці події, адже там задля охорони правопорядку знаходились і патрульні. Окрім того, разом з дівчатами до Ужгородського міськвідділу поліції в числі затриманих доставили й 2 молодиків. Та згодом з'ясували, що до нападу вони не причетні, кажуть у поліції. Відомо також, що крім потерпілих жінок із заявою до правоохоронців звернувся і директор лялькового театру. В поліцію звернулися заявами 5 потерпілих жінок. Їм видано направлення на медекспертизу, щоб встановити ступінь заподіяних їм тілесних ушкоджень. Також надійшла заява від директора лялькового театру, який повідомив про те, що під час даної акції було пошкоджено фарбою стіну театру. Всіх очевидців правоохоронці просять надавати будь-яку інформацію, натомість поліція вже розпочала кримінальне провадження за статтею «Групове хуліганство». За скоєне винним загрожує обмеження волі на 5 років чи позбавлення волі на 4.
Хабар за місце на кладовищі. В Ужгороді голову комітету місцевого самоврядування затримали на 50 тисяч гривень хабара. За певну винагороду вона сприяла у виділенні земельних ділянок на цвинтарі. Затримали зловмисницю під час одержання чергової подяки. Фігуранта справи було затримано 7 березня у приміщенні банківської установи. Правоохоронці вилучили, підтверджуючи документи про перерахування 50 тисяч гривень. Не може домогтися справедливості. Ще у червні 2017 року у Хусті померла 28-річна породілля. Смерть наступила через велику втрату крові. Наразі триває досудове розслідування, яке повинне встановити, чи винні у інциденті лікарі. Рідні ж породіллі переконані, жінка померла саме через халатність медиків. У червні минулого року у пологовому відділенні Хустської районної лікарні трапилася справжня трагедія. Молода породілля після пологів померла. Наразі проводять службове розслідування, а поліцією відкрито кримінальне провадження. Місцева прокуратура звернулася з позовом до суду з проханням відсторонити від посади лікаря-акушера-гінеколога Безручко на час досудового слідства. За ознаками статті 140 частини 1 Кримінального кодексу України, неналежне виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків внаслідок недбалого до них ставлення, що спричинило тяжкі наслідки для хворого. В нашому випадку тяжкі наслідки настали для Луганіч Олени Михайлівни, яка після народження дитини померла. Сам підозрюваний з обвинуваченнями категорично не погоджується. Каже, діяв згідно наказів Міністерства охорони здоров'я. Всі дії, які я виконую згідно наказів МОЗ, протоколів надання медичної допомоги. І даний випадок є, як зазначила комісійна судова медична експертиза, атиповий. Проте клопотання прокурора місцевої прокуратури та слідчого Хустського відділу поліції не задовільнили, аргументуючи рішення відсутністю фактів доведення злочину. З урахуванням наведеного та керуючись вимогами статті 40, 110, 131, 132, 154, 157 та 309 Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий суддя ухвалив відмовити у задоволенні клопотання старшого слідчого Хустського відділу поліції Головного управління Національної поліції Закарпатської області ДІЯК у кримінальному провадженні про відсторонення Безручко Олександра Миколаєвича від посади лікаря-акушера-гінеколога пологового відділення Хустської районної лікарні. Адвокат потерпілого переконаний, що це рішення має бути оскаржене і всі докази по цій справі повинні переглянути. Я все ж таки надіюся, що прокуратура дану ухвалу слідчого судді оскаржить до апеляційного суду і апеляційний суд надасть оцінку всім доказам, наданим слідчим Хустського відділу поліції та прокуратури, Хустської місцевої прокуратури. І все ж таки відсторонить на час досудового розслідування підозрюваного Безручко від виконання його посадових обов'язків. Тож, хто винний у смерті породіллі та чи понесе хтось відповідальність за злочин, слідкуватимемо далі. Через приховані у паливному баку цигарки українець позбувся автівки. Незаплановано та збитково завершив свою подорож до Словаччини 22-річний українець. Чоловік намагався незаконно перемістити через державний кордон 250 пачок цигарок. Саме таку знахідку відшукали прикордонники під час огляду легкового автомобіля Volkswagen Passat польської реєстрації, що прибув у пункт пропуску Ужгород. Перевезти контрабандний тютюн наш співвітчизник намагався у схованці, облаштованій у паливному баку легковика. Тютюнові вироби та автівку 95-го року випуску вилучили відповідно до чинного законодавства. Крадуть комунальне майно. У Мукачеві останнім часом почастішили крадіжки каналізаційних люків, труб та іншого майна, яке знаходиться у володінні комунальних підприємств. Аби вирішити цю ситуацію, міська рада зібрала нараду, на якій були присутні комунальники, працівники пунктів здачі металобрухту та правоохоронці. Тож, що вирішили, дивіться у сюжеті. У Мукачівській міській раді відбулося засідання робочої групи по контролю за діяльністю суб'єктів підприємництва, що проводять операції з металобрухту. Причиною наради стали часті крадіжки майна, яке знаходиться у володінні комунальних підприємств. Викрадають кабелі, викрадають люки, викрадають із різні труби, крани металеві. Крадіжки почалися особливо після того, як підняли ціни на метал за кілограм. Крадіжки відбуваються дедалі частіше. Розповідають про викрадення кабелів та навіть каналізаційних труб у підвалах будинків. Комунальні підприємства ставлять під сумнів роботу правоохоронців. Кабелі мідного, які теж зверталися в поліцію, нічого, ніякої, значить, відповіді немає по цьому питанню. Ну, не знаю, це я не вірю, що не можна от в такій кількості, якщо з будинку викрали
порядка 50-60 метрів каналізаційної труби, що не можна виявити, куди її поділи. Також ласим шматочком для крадіїв стають каналізаційні люки. Протягом півроку їх викрили близько сотні. Таким чином у водоканалі вже зазнали збитків на понад 200 тисяч гривень. Ідеєю цієї наради було донести до всіх підприємців, організацій, які заготовляють металобрухт, щоб вони не приймали крадене, не скуповували крадене, тому що ці гроші дуже мізерні, а шкоди місту наносяться дуже велике. У пунктах здачі металобрухту пояснюють, часто крадії роздрібнюють метали і важко зрозуміти, що саме люди хочуть здати. Дрібня розбивають ті ж труби кувалою, подрібнять, то не видно, що тут принесуть. Будемо приймати міри. Закінчили нараду одноголосним рішенням про співпрацю комунальних служб, пунктів прийому металобрухту та правоохоронних органів. В Україні знову дорожчає м'ясо. У лютому ціни на м'ясні вироби зросли на 27%. Про це передає Державна служба статистики України. Повідомляється, що в березні ціни на м'ясні продукти повинні впасти на 0,3%. Подорожчання свинини експерти пов'язують з частими епідеміями африканської чуми свиней, у результаті яких поголів'я свиней та поросят зменшилося на 12%. Значно в ціні набрали і рибні продукти. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року ціни піднялися на 2%. Також зростання цін спостерігається і на яйця. Подорожчала в Україні і капуста. Скорочення пропозиції білокачанної на українському ринку провокує досить стрімке її подорожчання. За даними щоденного моніторингу, тільки з початку поточного тижня фермерам вдалося підвищити ціни на капусту майже на чверть. Ціни на цю продукцію в Україні вже в два рази перевищують минулорічні за аналогічний період. Нагадаю, нещодавно на Закарпатті затопило відомі на всю Україну пирники з ранньою капустою. Тим часом рятувальники вже вкотре попереджають про підйом рівня води у річках. Через різке танення снігу та опади у 6 областях України очікують підйому рівня води. За даними Укргідрометеоцентру, це відбудеться у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій та Закарпатській областях. У річках області прогнозують підйом води від пів до півтора метри. Також можливі льодоходи та формування льодових затолів, попередили у ДСНС. А от у горах зберігається висока ймовірність сходження лавин. Про це повідомляють в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Туристам варто бути особливо обережними та утриматись від подорожей у гори. За даними Гідрометеоцентру, у горах Закарпатської та Львівської областей зберігається третій рівень лавинної небезпеки. В Україні жінки заробляють менше чоловіків у всіх галузях. Такі дані за 2017 рік приводить статистика. Згідно з опублікованою інформацією, українки отримують набагато менше, ніж чоловіки, працюючи на одній і тій же посаді. У середньому оклад жінок менше на 25-30%. Найменша різниця в оплаті праці в текстильній промисловості. Там чоловіки отримують на 10-15% більше. В інших професіях цей показник набагато вищий. Найбільшу перевагу чоловіки мають в важких видобувних спеціальностях та розробках кар'єрів. Тут чоловіки отримують на 80-100% більше, ніж жінки. На дорогах Закарпаття патрульні дарували квіти жінкам-водіям. У такий оригінальний спосіб правоохоронці вирішили привітати представниць чарівної статі з 8 березня. Працівники груп реагування патрульної поліції Закарпатської області Міжнародний жіночий день вручали квіти жінкам, які керують автомобілями. Такі акції відбулися в Свалявському, Воловецькому, Іршавському, Перечинському, Бергівському, Міжгірському, Хуському, Тячівському та інших районах Закарпаття. Останній крок – зйомки кінострічки під такою назвою проходять на Закарпатті. Протягом 2 тижнів на території Національного природного парку «Синевир» працювала група професійних працівників кіноіндустрії з України та Франції. Ну а головну роль в фільмі грає відомий актор світового рівня Жан Рено. Як проходив знімальний процес – дивіться далі. Все своє життя він вбивав та цього разу рятує. Жана Рено в кінострічці «Останній крок» глядачі побачать у звичному амплуа – кілера. Сюжет фільму розгортається на березі маленького віддаленого озера. Саме тут найманий вбивця у відставці рятує дівчину, яка потрапила у аварію. Це такий кілер із стажем. Ось він потрапляє в незвичайну ситуацію і він спасає життя. Жінці, дівчині, яка мала його вбити, яка збиралася вбити. Це така дуже незвичайна історія.
Український актор Григорій Сирота каже, ця роль непроста, тому навіть дублюючи головного героя максимально входив в образ. Так само нелегко доводилось і Ользі Галус. Українська акторка дублювала головну героїню. Якісь моменти руки, там, ноги, моменти, коли вона, коли має знімати такий загальний крупний план, там, з дрону, наприклад, да, ми теж, я теж його, ну, якби відігрувала цей момент. Ну, або коли там вона котиться із гірки і такий процес неконтрольованого якогось падіння. Я, власне, не каскадер, але ми деякі моменти знімали з каскадером, деякі зі мною і так далі, все це може поєднуватися. Зйомки відбувались на кількох локаціях. Це і озеро Синевир, саме тут побудували хатину для головного героя, і Чорна ріка, і село Пилипець. Погода не завжди сприяла, хоч зйомки нерідко розпочиналися о 4-й ранку і тривали аж до вечора, усі учасники процесу отримали максимум задоволення. Є складнощі, тому що є погода, і ми з цим нічого зробити не можемо. Сьогодні йде дощ, і на нього ніхто не розраховував. В нас в кадрі повинна бути зима, холодно, як це було декілька днів тому. От тому для нас це дуже серйозна проблема. Кайфово. Ну, складно якоюсь мірою, але є багато факторів, які цю складність просто перекривають. Ну, тобто, по-перше, люди, які тебе оточують, ну, практично кожна людина є просто надзвичайною. І досвід спілкування з кожним із знімального процесу, там, від і до, він дуже цікавий. І те, що ти бачиш навколо себе, ну, це Карпати. Це теж дуже надихає. І мені здається, що навіть будь-яка складність, вона просто не має значення, коли ти бачиш це все навколо себе. Територія Національного природного парку Синевир за сценарієм ідеально підійшла для зйомок головних сцен фільму. Продюсери кажуть, незаймана природа створила потрібну для стрічки атмосферу. Звичайно, ми обрали це місце через гори, адже частина подій відбувається саме в горах. Нам потрібно було багато снігу, ну і, звичайно, через озеро. Воно дійсно є унікальним. У мене є великий досвід зйомок в країнах Східної Європи. Румунія, Молдова, Чехія, Словаччина. Але тут люди ще більш доброзичливі. І тут зібралася дійсно команда професіоналів. Два знімальні тижні на Міжгірщині конвертують у півгодини готового кінопродукту. Ще кілька тижнів зйомки будуть проходити у Києві. Згодом монтаж і вже прем'єру слід чекати у 2019-му. Світовою ж дистриб'юцією фільму займатиметься компанія Universal. Бюджет фільму десь близько 70 мільйонів гривень, якщо в гривнах казати. Україна дає 21 мільйон гривень. Те, що до нас приїхав такий актор такого рівня, такого класу, це каже всьому світу, що в Україну можна їхати, що в Україні можна знімати кіно. І тут є дуже багато людей, котрі являються вже професіоналами, котрі працюють на знімальних майданчиках на європейському та світовому рівні, і ми можемо забезпечувати знімальні процеси для всього світу. Така співпраця України та Франції у сфері кіноіндустрії, на думку продюсерів, дасть ще більший поштовх для розвитку вітчизняного кінематографа. Це фільм в лангу англійську про маршін інтернаціональ. У 2012-му був створений спільний договір між Францією та Україною стосовно копродукції фільмів. І, власне, в рамках із цього договору про співпрацю і почалась підготовка і, власне, робота по цьому фільму. Артистично. А от сам процес зйомок стрічки «Останній крок» відбувся без відеокамер представників засобів масової інформації через заборону знаходитись на знімальних майданчиках. Тим часом Жан Рено хоче спілкувався з прихильниками, втім, так само не на камеру. Однак у фото на згадку нікому не відмовляв. Ну а велику прес-конференцію зі світовою зіркою, як проанонсували продюсери стрічки, проведуть вже незабаром у Києві. В Україні хочуть змінити правила прийому дітей до шкіл. Міністерство освіти та науки оприлюднило для громадського обговорення проект порядку зарахування, відрахування та переведення учнів до державних та комунальних закладів освіти для здобуття повної загальної середньої освіти. Про це йдеться на офіційному сайті МОН України. Проект документа описує механізми зарахування дітей до початкової, базової та старшої школи. Як зазначають у відомстві, пропонований новий порядок зарахування у початкову школу ґрунтується на принципах її територіальної доступності.
Тобто кожен заклад повинен прийняти дитину, яка живе на території його обслуговування. Зазначається, що для зарахування дітей у перший клас батьки повинні подати пакет документів, зазначених у порядку, до 31 травня. Також батьки мають право подати документи на зарахування дитини до інших шкіл не за місцем проживання, на вільні місця. Інформація про наявність таких розміщується у закладі на його сайті або сайті відповідного органу управління освіти протягом 3 робочих днів з дня їх появи. Вшанували Кобзаря. Нині по всій Україні пройшли заходи, приурочені пам'яті Тараса Шевченка. Закарпаття не виняток. Так у Хусі біля пам'ятника видатному українцю зібралась громадськість. Присутні поклали вінки та квіти до підніжжя монументу та згадали про те, як він боровся за незалежність українського народу. Традиційно Закарпаття долучається до відзначення Шевченківських днів різноманітними заходами, що приурочені пам'яті великого Кобзаря. Адже його величне слово на слуху не одне століття, а його постать досі посеред нас. У Хусті до підніжжя пам'ятника Шевченка поклали вінки та квіти з нагоди 204-ї річниці з дня народження та роковин смерті українського поета. Сьогодні дійсно річниця дня народження і, на превеликий жаль, вже завтра дня смерті нашого великого Кобзаря, дійсно величної постаті в історії української держави. На моє переконання, кожен справжній українець повинен, як мінімум, знати творчість, життєпис і історію людини, яка творила українську державу у досить такий нелегкий період. Тараса Григоровича Шевченка знає не лише вся Україна. Видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Власне, все його життя і творчість були присвячені українському народу. Натомість народ про це пам'ятає і донині, і щиро віриться, що й надалі не забуватиме. Хотів би привітати весь український народ з тим, що на теренах України народився такий визначний і досить великий патріот, який безпосередньо прославляв Україну в той період часу, прославляє Україну і зараз. До слова, до вшанування долучилася багаточисленна громадськість. In vino veritas. У Берегові стартував ювілейний фестиваль вина. Традиційно під час святкувань обійшлось без ходи лицарів у мантіях, духового оркестру та святкових частувань. На відкритті фесту побували і мої колеги, тож як все було, дивіться далі. Колоритно, атмосферно, смачно. Це 15-й міжнародний фестиваль вина у закарпатському містечку Берегово. Після святкування 8 березня це саме те, що треба. У центрі Берегова на площі Кошута розгорнулося наметове містечко ювілейного винного фесту, яке заполонили гості з усіх куточків України та з-за кордону. Вкусно, добре. Аромат хороший, дуже-дуже, треба взяти. Солодкий, я так розумію, з червоного винограду, і, ну, дуже солодкий. Напевно, як жіночі губи на 8 березня було, так? Радий за це місто, за цих людей таких веселих. Тобто, ну, знають відпочивати, знають собі зробити свято. Якщо порівняти у нас з Чернівцями, наприклад, навіть обласний центр, у нас таке буває тільки на День міста. Червоне напівсолодке вино, я не пам'ятаю, в котрій ці, але надзвичайно гарне і добре. І взагалі дуже приємна атмосфера. Люди раді, приємно обслуговують, просять, попробуй то, попробуй то. Воно все надзвичайно гарне. Дуже весело, вкусно. Із Мінська. І попали на этот приємно, звісно, удивлені. Что у вас так сделано, вот так вот, очень, ну, красиво. Нам очень понравилось. Вы знаете, что вот, да, так вот в казанах, что вот свежее. Разрешено все так, как у нас. Очень, у нас такого нету, конечно, очень приятно. Для нас это, ну, как говорят, как попали в другой мир. Урочистою ходою стартував 15-й ювілейний винний фест у краї виноградарства та виноробства. Фестиваль проходить під егідою винного лицарського ордену Святого Венцела, члени якого взяли на себе зобов'язання відродити та популяризувати винну славу Берегівщини. Відроджена старовинна традиція культурного споживання вина, завдяки чому старі сорти винограду знову стають популярними. Слідуючи старим традиціям Берегівщини, виноградарі створюють нові сорти винограду.
Трьох закарпатських виноробів урочисто посвятили у лицарі ордену вина Святого Венцела, які привселюдно поклялися пропагувати славу вин Берегівщини. Урочисто присягаюсь, що ніколи не повернуся, до рядів водоп'ючих. Допоки ряснітиме, виноград на склонах Берегівщини. Сухе, напівсухе, напівсолодке, солодке, біле, рожеве та червоне – до 20 видів вина презентували винороби гостям фесту. Свято хороше, запрошуємо всіх гостей, несемо винну культуру в народ. Закарпаття презентує хороші вина і хороші винні традиції. Ціни від 80 до 150 гривень за літр вина. Скуштувати безкоштовно, а стаканчик випити 20 гривень. Крім традиційного сувенірного ярмарку та концертної програми, гостей свята частували стравами традиційної української та угорської кухні. Шашлик. На другому місці у нас є голяшки, рульки свинські. Вони йдуть в одну ціну по 45 гривень 100 грам. Є перчик, є шампіньончики, брокколі, тобто в асортименті помідорки черрі, рулічка 45 гривень без кості, домашня кобаска 35, картопелька, шашличок. Ну, ціни доступні. Барош 25, Сеяденський 25, Лечтор 25 порція, рулька 45, баранина 50, свинина 45, курятина 40. Треба все покуштувати, то буде добре все. Зануритися в атмосферу Берегівського ювілейного фесту можна до 10 березня. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Антипринада села, аварійний сільський клуб, стан КПП, ситуація на кордоні. Це вся інформація на сьогодні. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Дякую за увагу. Бережіть себе. Побачимося на цьому ж каналі.